Маю зазначити, що ми плідно працюємо з комітетом по свободі слова інформаційної політики, так само плідно працюємо з іншим профільним комітетом Нацбезпеки і оборони Верховної Ради. Перед тим, як розпочати звіт за перший квартал роботи, хочу представити пана прем'єр-міністра, команду, з якою я працюю. Маю зазначити, що 90% колективу говорить іноземними мовами. Це на виконання доручень прем'єр-міністра ми проводимо постійні брифінги, а так само звітуємо за кожен місяць роботи публічно для українських іноземних журналістів, так само англомовну версію. Ми надсилаємо всі урядові і неурядові організації всім посольствам, дипустановам, країнам-партнерів. Крім того, кожного дня можна побачити в онлайн-режимі на сайті роботу міністерства, включаючи все, починаючи від витрат коштів міністерством, закінчуючи витратом коштів працівників міністерства, керівництва міністерства. Так само маю зазначити, що за час роботи міністерства ми витратили близько 400 тисяч гривень державних коштів на діяльність міністерства всього лише. Між тим долучили до проєктів міністерства декілька десятків мільйонів гривень на реалізацію цих проєктів щодо реалізації інформаційної політики та безпеки держави. І по факту ми є поки що першим в історії України міністерством, яке приносить кошти державі, а не витрачає їх. По-перше, ціную роботу вашу персональну і міністерство. Воно починалося по-різному, але зараз пішов правильний процес. Пройшов процес еволюції міністерства і того, що ви робите. І сприйняття в суспільстві, і серед журналістики, що ви, в принципі, люди, які переживаєте за країну, і люди, які хочете донести правду, і люди, які дуже правильно визначили, що найкраща контрпропаганда – це правда. Що ми боремося з гебелівською пропагандою імені Володимира Володимировича Путіна. Те, що ви робите, це є дуже правильно. І ваша зараза направленість – це інформування країни, інформування наших партнерів і фактично захист свободи слова в країні. І нарешті це, звісно, питання іномовлення. Я не буду тут багато розказувати про те, чи треба це Україні, чи не треба, тому що багато хто вважає, що це кошти з бюджету і платників податків. Це, очевидно, буде державний канал, і він, очевидно, мусить таким бути, і він мусить доносити інформацію про Україну за кордони на окуповані та Сполучених Штатів. Можна розміщувати на супутниках і домовлятися про це з нашими європейськими партнерами. В готельних мережах, як це активно роблять росіяни. Дуже важливо, щоб ми мали цей інструмент донесення цієї інформації. Це справді спосіб мислення людей. Це те, як люди бачать світ. Це те, як люди бачать процеси, як вони бачать цінності. І країна, яка опинилася в епіцентрі такої війни інформаційної, очевидно, має особливу увагу приділяти саме інформаційній сфері. І тут логічно, напевно, що в Україні було створено Міністерство інформаційної політики, яке повинно давати відповіді на ці питання.